набору класичним способом відмотуємо приблизно 60 см. Дві спиці складаємо разом, кінчики разом будуть, поки що відкладаю і показую, як треба накладати пряжу. Ми відкриваємо ліву ладонь, тобто в нас буде великий палець та вказівний. І ми вкладаємо нитку на ці два пальці. Три пальці, що в нас зжалися в кулачок, ми будемо тримати нашу пряжу. Зверніть увагу, що при класичному способі нитка, яка має кінець, йде на великий палець. Нитка, яка лягає на вказівний палець, йде від мотка. Далі беремо дві спиці разом і будемо набирати на дві спиці. Спиці заводимо за нитку, яка проходить між великим та вказівним пальцем ззаду, підхоплюємо її. Потім нитка, яка перед нами, заводимо спиці також під неї і захоплюємо нитку, яка перша на вказівному пальці. Підхопили і завели, повертаючись назад в цю петлю, яка в нас вийшла на великому пальці. І коли ми вже вивели, великий палець нахиляємо і петля ця сходить. Потім великим пальцем підхоплюємо ниточку і допомагаємо зв'язати такий вузлик, з'єднатися. І на спицях, зверніть увагу, в нас зразу дві петлі. Можна зробити іншим способом. Тоді в нас буде одна петля з вузликом. Давайте покажу як. При цьому способі нитку нам треба вкласти наступним чином. На вказівний палець, потім навколо великого і нібито схрестили її. І знову ж таки дві ниточки мають бути разом. Цими двома пальчиками тримаємо, і тут ниточка тримається середнім та вказівним пальцем. Далі ми вводимо ось цю петлю, підхоплюємо ниточку, що на вказівному пальчику, і виводимо назад, ідемо. Петлю скидуємо з великого пальчика, підхоплюємо великим пальчиком ниточку, підтягуємо її. І в нас вже з'явилася одна петля. Але тут нюанс, в нас є вузлик. Я пропоную в'язати першим способом, для того, щоб вузлика цього не було. Тож повторю. Вкладаємо ниточку рівномірно, двома спицями заводимо за нитку, що проходить між великим та вказівним пальцем, вводимо її за ниточку, яка знаходиться перед нами, виводимо її у петлю, підхоплюємо нитку, що на вказівному, повертаємося, і вже цю петлю можна скинути з великого пальця. І великим пальцем допомагаємо з'єднатися, підтягуючи цю ниточку. Підтягнули. Мені таких петель треба 40. Дивіться, ось так ви не загубите петлі. Бачите, я відпустила ниточку. Щоб знову ж таки надіти свої ниточки на пальці, я роблю такий або клювик, так, або складаю разом. Вхожу між цими двома ниточками, пальці відкриваються і підхоплюються. Зразу дві ниточки. І ось таке положення має бути при наборі класичному. Так? Далі йдемо наступним чином. За передню ниточку вводимо дві спиці, вводимо під ниточку, захоплюємо ниточку, що дивиться на нас, і яка розташована на вказівному пальчику, йдемо назад, петлю скидуємо з великого пальця і підтягуємо. Зверніть увагу, що пальці, які у нас в ладоні, тримають наші кінчики, щоб вони нікуди не убігли. І повторюємо. З-під низу вводимо в петлю, підхоплюємо ниточку, заводимо її назад в петлю, цю петлю з великого пальця скидаємо
І допомагаємо цим же пальцем великим, підтягуючи її. Повторюємо. Вводимо, захоплюємо, йдемо назад, знімаємо, скидуємо петлю, пальцем допомагаємо. Роблю повільні дії, ввожу, підхоплюю, йду назад, скидаю з великого пальця і цим же пальцем підтягую нитку. І знову. Якщо ви новачок і робите це вперше, робіть це повільно. І згодом вже набираєте швидкість. За передню ниточку вводимо, підхоплюємо ниточку, що на вказівному, повертаємось назад, петля в нас вже сформувалася, і залишилось її стягнути. Для цього скидаємо петлю з великого пальця і ним же підтягуємо. Знову під ниточку в петлю, підхопили протилежну ниточку на вказівному пальці, петлю скидуємо з великого пальця і ним же допомагаємо стягнути цю петельку. І ще раз. Таким чином ниточка, що йде від клубка, в нас формує петлю на спицях. А ниточка, що йде з кінчика, тобто в нас хвостик наш, він закріплює цю петлю. Подивіться ще раз. Петля, що на пальці, в нас обвиває та ниточка, яка йде з кінця. Якщо розташувати ці ниточки навпаки, то буває так, що нам просто не вистачить того кінчика, який ми відклали для набору петель. Тому завжди слідкуйте, щоб кінчик від моточка завжди розташовувався на великому пальці. Це стосується класичного набору. І давайте підрахуємо, скільки вже петель ми набрали. Тож, у нас 1, 2, 3, 4, 5, 16, 19, 20. Я завжди рахую парами. Так, скоріше. 20 і одна петля залишається для того, щоб з'єднати в коло. Якщо ви в'яжете по колу. На спицях у мене 41 петля. Далі витягаємо одну, звільняємо одну спицю. Будьте уважними, щоб тягнути за потрібні кінчики і петлі не злетіли. Тобто за одну спицю тримаємось, а другу тягнемо. І якщо ви хочете продовжити прямо поворотними рядами, ви розвертаєте ваше полотно вже сформоване з першого початкового ряду, ниточка, яка в нас хвостик, відкладається і в'язати ми вже далі будемо від мотка. Тоді вкладаємо пальчик і в'яжемо лицевими або якими вам необхідно за вашим малюнком. Наразі я хочу показати, як можна далі в'язати по колу. Для цього мені треба розподілити петлі на мої 4 спиці. І це буде по, скільки в нас? По 10 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Я рахую парами. Далі знову. 1, 2, 3, 4, 5. Це друга. І ще одна спиця. 2, 3, 4, 5. На четвертій має залишитися 11. 1, 2, 3, 4, 5, 11. Ця 11-та петля буде слугувати нам з'єднувальною петлею.
Я розташувала ось таким чином спиці. Робіть це на плоскій поверхні, щоб у вас не було ніяких перекрутів. І дивіться, я склала їх нібито по колу. У нас вийшов такий чотирикутничок, але коли будемо в'язати, воно вже буде в нас по спіралі, по колу, і ми вийдемо, в нас циліндрик у нас буде. П'ята спиця робоча. Далі ми робимо наступним чином. Зараз її відкладемо, тому що будемо з'єднувати. Дивіться, як я тримаю спиці. Далі я, дивіться, що роблю. Петля, що на... У нас це перша, друга, третя, на четвертій спиці. Я перекидую на першу. І продіваю петлю, яка в нас перша на першій спиці. Ниточку назад відведемо. І дивіться, я стягнула полотно. І цю петлю я повертаю назад, щоб у нас рівномірно було по 10 петель на кожній спиці. За хвостик підтягнула. Далі я беру п'яту робочу спицю і будемо в'язати. І далі продовжуєте в'язання за вашими розрахунками, за вашим рисунком. В когось це буде резинка 1 на 1, в когось 2 на 2, як в мене. І на цьому я вам дякую за увагу. І не забувайте, якщо відео було корисним, поставити вподобайку та підписатися на канал «В'язальна майстерня». До нових зустрічей!